Вікторія влаштувала маму у приватний будинок для літніх людей майже рік тому. Каже, обирала з кількох варіантів. Тут умови сподобалися найбільше. Перше время, конечно, если честно, совесть мучила, переживала за маму, там постоянно звонила, все, как, что, к чему, как бы это. Но сейчас я понимаю, что ей здесь нравится. Ухожена, всегда накормлена вовремя, покупанная, то есть весь уход, все, что нужно. Вікторія розповідає, вдома змінили кілька доглядальниць. Проте належної уваги мамі не вистачало. Тому пані Людмила сама запропонувала спробувати пожити у пансіонаті для літніх людей. Тут мені краще, ніж вдома. Тут спілкування є. Кормять добре, повара хороші, дівчатки, це обслуговуючий персонал. Втім, працює цей заклад як фізична особа-підприємець з дозволом на розміщення людей. Наче готель. Адже в законі України немає такого поняття «приватний будинок для літніх людей». Тож держава за безпеку мешканців такого пансіонату відповідальності не несе. Надо понимать, что ответственность за своего родственника пожилого, которого вы там размещаетесь, будет лежать исключительно на вас. То есть никакое государство, никакое там Министерство социальной политики не придет и не проверит это учреждение. Через таку колізію в законі приватним будинкам для людей похилого віку складніше організувати медичний супровід. Лікарі сюди приходять лише за потреби. Менше з тим більшість персоналу за освітою медсестри. Ми не медичний заклад, тому медичних процедур у нас немає. У нас тільки медичний нагляд, тобто ми контролюємо тиск, своєчасний прийом медичних препаратів за призначенням лікаря. Засновник цього будинку Олександр – науковець у сфері соціальної роботи. Каже, працює в цьому напрямку вже 18 років. Розповідає, що разом із колегами неодноразово звертався до Міністерства соціальної політики щодо розробки відповідного закону. Ми зацікавлені, як ніхто, працювати в правовому полі, бо займатися гарною благодійною справою і ще й переховуватись, і бути вне закону – це безглуздо, на жаль. Поки що безуспішно. Наразі всі подібні установи України перевіряють. В першу чергу на пожежну безпеку. Висновків інспекції ще немає. Вогнегасники та пожежна сигналізація у пансіонаті встановлені. Двері вільно відчиняються, а на вікнах немає решіток. Тобто у разі пожежі мешканці будинку зможуть евакуюватись. Анна Марія Чебиряк, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.